Доброго ранку, 8.30, на Суспільному мовнику «Я Поділля», випуск новин, п'ятниці, 13 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Епідпоріг на грип у Хмельницькому не перевищено. Про це говорить заступник головного лікаря Хмельницької міської інфекційної лікарні Нінель Марцонь. За її словами, зараз в стаціонарному відділенні лікарні перебуває 5 людей з діагнозом грип. За статистикою, на стаціонарному лікуванні перебуває здебільшого діти, їх 80%, додає Нінель Марцонь. В нас вже йде повністю сезон захворюваності на гострі респіраторні захворювання, і грип – це саме серйозне серед них. Вже виділені були, за даними МОЗ, віруси. Це і два віруса штаму А, і два штаму Б. Б – це ті самі, які циркулювали в минулому сезоні, а А – це нові штами вірусу. Є і в нас вже хворі, які поступають буквально на другий, на третій день захворювання і мають вже пневмонію. Ми розуміємо, що це пневмонія вірусного генезу. Стаціонар готовий для надання допомоги хворим і на грип, і на РВІ. Тобто на грип ми маємо етіологічне лікування на перші дні захворювання. 18 дітей-порушників перебувають на обліку в ювенальній превенції Національної поліції у Хмельницькому. Це переважно діти від 15 до 18 років, каже старший інспектор ювенальної превенції Хмельницького відділу поліції Світлана Мальник. Крадіжки різноманітні, також адміністративні правопорушення – це куріння, розпиття спиртних напоїв. Тобто, якщо дитина протягом року двічі попадала до правоохоронців і були складені два адміністративних протоколи, автоматично така дитина стає на профілактичний облік до відділку поліції. Це діти з досить хороших сімей, де і повний склад сім'ї – тато і мама. Світлана Мальник додає, на обліку служби у справах дітей перебуває 45 сімей з Хмельницького, що опинилися в складних життєвих обставинах. У Старокостянтинові створюють міську об'єднану територіальну громаду. Про це каже Старокостянтинівський міський голова Микола Мельничук. За його словами, на сесії міської ради 10 грудня місцеві обранці прийняли рішення про приєднання до Старокостянтинова перших двох сільських рад – Деснянської та Вербородинської. Сесія одноголосно наша проголосувала міська. Ну і ми зараз будемо чекати їхньої другої сесії, зараз їм дамо рішення, щоб вони провели другу сесію, і ми вже створили об'єднану територіальну громаду. За словами Миколи Мельничука, до 20 грудня процес об'єднання міської ради та двох зазначених сільських рад буде завершено і створено Старокостянтинівську міську ОТГ. Андріївські вечорниці вперше відбудуться у Хмельницькому молодіжному центрі. Захід розпочнеться о 18-й годині сьогодні, 13 грудня. Вхід вільний. Обов'язковий дрес-код – вишиванка. Про це розповів спеціаліст молодіжного центру Олександр Процун. За його словами, на святі будуть різні конкурси та ігри. Це буде такий комплекс заходів з іграми, з співами, з танцями. Все традиційно в вишиванках. Будуть різні смаколики представлені, буде традиційно на Андрія дівчата робили вареники з якимись секретами, будуть співи традиційних українських пісень, будуть такі і козацькі трошки, і просто автентичні українські ігри, будуть і найважливіше, що напевно, що на Андрія для дівчат найважливіше – це гадання на власне, їхнього майбутнього чоловіка чи хлопця. Найстарший слухач зі Славутського університету третього віку Олені Георгіївні Логвінович пішов 93-й рік. Жінка вивчає англійську, основи комп'ютерної грамоти, культурологію, краєзнавство та займається аеробікою. Крім цього, відвідує три славутські клуби – активне довголіття, надвечір'я і джерело душі. Студентка, яка розміняла сотий десяток років, нарікає – занять замало, особливо з оздоровчої гімнастики. Секретів довголіття колишня вчителька біології каже – не знає. Ні, який секрет? Секрета немає в мене. Так, звичайне життя проживаю. Ну, ніяких ізисків. Дуже скромно ми все життя жили. Тому що війна, тяжкі часи. Я вже звикла до економії. Овочі, фрукти, м'яса небагато. Треба рухатись. Літом на річці, як починається чистий четвер, я вже на річці купаюсь.
з чистого четверга все літо і до майже до снігу, як сніг падає. Проректорка Славутського університету третього віку Світлана Пустовєтова розповідає, при вступі в університет абітурієнти заповнюють анкети. Коли 92-річна Олена Логвінович подала свою анкету, ніхто не повірив, що жінка розміняла сотий десяток років. Нас це дуже здивувало. Я особисто навіть не повірила, що їй стільки років. Я не думала. І всі наші слухачі університету були здивовані, коли ми дізналися, що їй стільки років. Можливо, навіть вона ще запалила оцим своїм ентузіазмом і цим бажанням бути такою активною, бути такою життєрадісною, що всі зараз потягнули сюди і беруть з неї приклад. Вона ще жодного заняття не пропустила. Чи холодно, чи жарко, чи жара, чи холод, чи роботи на дачах в людей. Вона і там попрацює, і обов'язково пройде на заняття. Сюжет про 92-річну слухачку Славутського університету третього віку Олену Логвінович дивіться в наших денних і вечірніх випусках новин. Я на цьому з вами прощаюся до 13:30. До побачення.